Це що, Харків? Так, знайомся. Це Харківський морський порт. 30 тисяч призів чекають на тебе. Цифрові фотоапарати, GPS-навігатори, вмістовні рюкзаки, путівки з подорожами по Україні, велосипеди та багато інших призів. Купуй своє улюблене пиво і знаходь під кришечкою виграшний код. Головний приз – будинок на колесах. Оболонь – пиво твоєї батьківщини.